Скажіть, будь ласка, наскільки мені пояснили, ви є відповідальний за роздачу цієї їжі. Ви можете сказати, хто саме замовник цих послуг, хто їх оплачує? Наша кейтерингова компанія, працюємо там проти своїх. А як називається кейтерингова компанія? Кейтеринг. А скажіть, будь ласка, чому ви це робите на агітаційному заході? Ми на больших ярмарках, де багато людей. А ви знаєте, що відповідно до закону забороняється проведення заходів передвиборної агітації, що супроводжується надання безоплатної їжі виборцям? Презентуєм тільки свою честь. А представтесь, будь ласка. Це не замовлення МКТСЯ, це, а на замовлення кого це? Я ж розповідаю тільки, що ви кого замовили. Кейтерингова компанія. Ну, ви представник кейтерингової компанії, правильно. А де ви знаходитесь? А хто замовив кейтерингові компанії ці послуги? Ви? Ми їздимо по всій Україні. А чому саме сьогодні тут? По всій Україні. Тут масове мероприятие, це ярмарка. А більш ніде не відбувається масових заходів сьогодні в Чернігівській області? Ви присутні на всіх масових заходах? Чи тільки тут? Тільки тут. А скажіть, будь ласка, де саме, яка адреса місцезнаходження вашої компанії? Київ, я ж сказав. Ну, Київ, а далі вулиця? Стара Константиновська вулиця, 17. 17. А офіс? Там же офіс, я ж сказав. Ну, офіс – це номер якийсь, що? 17 – це будинок. Це будинок. Все? Стара Константинівська, 17. А назвіться, будь ласка. Ігор Лозин. Прізвище? Ну, цікаво, з ким я спілкуюся. Ну, я роботник компанії, з ким я. Ігор Лозин. Ви відмовляєтесь представлятися. Ну, добре, дякую вам.